Виявилося, що зупинити Pink Floyd не так-то просто. Але от зруйнувати сальтаторний механізм проведення нервових імпульсів вдається. І у хворих на розсіяний склероз саме це відбувається. Руйнуються мієлінові обгортки, мієлінові, от які ізолюють на певних діляночках наші нейрити, бо усіх нейронів і центральної периферичної нервової системи, які дозволяють нам дуже швидко проводити нервовий імпульс. І от в цих обгорточках дуже важливим і домінуючим білком є мієлін. Саме до цього мієліну і починається імунна атака при розсіяному склерозі. Ось. Ну, а цей от біофізичний механізм ви тут бачите. Тобто біофізичні явища, власне, іонні канали розташовані тільки між оціми ізоляційними матеріалами, які складаються з мієліну. І за рахунок цього швидкість проведення імпульсу збільшується 100 разів. Саме ці обгорточки і страждають при розсіяному склерозі. Про Шарко, напевно, вам відомо з душу Шарко, але саме цей видатний французький невролог, психіатр і анатом описав три ознаки, найбільш характерні ознаки саме множинного склерозу. Одночасно ністагм, можете погуглити і подивитися, що воно таке. Це у кожного, коли ви спостерігаєте за вагоном метро, який прибуває чи який відбуває. Інтенсійний тремор і ністагм, інтенсійний тремор ви побачите в фільмі «Вперед». Інтенсійний тремор виникає, коли ми хочемо щось зробити, коли ми намагаємося зробити певний рух, і дизартрія, порушення, в принципі, рухової функції нервової системи. Звісно, що це випадковий процес, починається дуже часто з зорового аналізатора, але може початися з будь-яких неспецифічних ознак з порушення нервової системи. Це залежить від того, яку ділянку обере імунна система для атаки, які нейрони загинуть вперед усім. Мапа розвитку розсіяного склерозу підказує нам, що це хвороба цивілізованих країн і одночасно більш північних країн, які досить далеко знаходяться від екватору. Екватор ось тут, звідси люди всі пішли, розповсюджувалися, і саме кокожен так, є найбільш вразливими категоріями населення, які побудували найбільш багаті заможні країни і віддають на заклання більше 100 людей на 100 тисяч населення, десь близько 2,5 мільйонів людей хворі на розсіяний склероз в усьому світі. Ну і одночасно можна думати про дві теорії розвитку розсіяного склерозу. Тобто або нам не вистачає сонечка і вітаміну D3, або якісь інші умови цивілізації не дають, реалізують цю хворобу у людей цих країн. Те, що це торкається не тільки людей, доводять експериментатори, і експериментальну модель розсіяного склерозу є аутоімунний енцефаломієліт. Достатньо познайомити щура із речовиною мозку іншого щура, і його імунна система буде розшукувати і накидуватися на всі прояви життєдіяльності нервових клітин, руйнувати і давати приблизно ту ж саму клінічну картину, що і у людей з розсіяним склерозом. Так сталося, що у деяких вчених не виходити ці досліди. Ось раптом вони робили завжди множинний склероз, і все вийшло прекрасно, а потім, ну прекрасно для експериментаторів, але значно гірше для тварин, а потім модель не йде. От таке буває, вони почали шукати причину і знайшли, і виявилося, що це випадкова гельмінтизація тварин у віварії. Вони дегельмінтизували, знищили гельмін, і знову модель запрацювала. Знову заразили гельмінтами, і знову таки або зовсім
не виникає експериментальна патологія, або уповільнюється розвиток. От так подумали вчені і вийшли на класичну теорію розвитку етіології взагалі всіх алергічних захворювань, яка має назву антигенна депривація. Справа в тому, що цивілізація зменшила можливість наших контактів з багатьма різноманітними антигенами. Ми живемо майже в стерильних, за стерильних умов, і гельмінтів вбиваємо просто однією пігулкою без ніяких проблем. Але проблеми у деяких людей такі виникають. Ці проблеми розсіяного склерозу і цивілізованого способу харчування пов'язані з порушенням мікробіому. І за останні 10 років з'явилася маса робіт, які доводять роль порушення мікробіому кишківника, передусім у розвитку розсіяного склерозу. Взагалі, зараз чітко можна говорити про наявність от такої вісі мікробіому кишківника, вся сукупність мікроорганізмів, це сама кишка разом з імунними клітинами, яких там дуже багато, і далі вплив на функцію мозку. І мозок, в свою чергу, через імунні клітини і нервові закінчення в кишковій стінці впливає на розвиток мікробіому. Тобто йдеться про таку нашу співпрацю з бактеріями. І в дослідах стосовно розсіяного склерозу це прекрасно було доведено. Тобто якщо взяти кал від контрольних людей і людей з розсіяним склерозом, то визначаються певні чіткі порушення мікробіому. Це вже відомо, тобто це вже фактор ризику такий значний розсіяного склерозу. Якщо стерильним тваринам пересадити кал від хворих на розсіяний склероз, в них виникають певні порушення в нервовій системі. Уявіть собі, да? Тобто ми рухаємо нервову систему щора, пересаджуємо людський кал, і ця сукупність мікроорганізмів порушує функціонування системи. Навпаки, якщо ми пересаджуємо кал, от такий зараз термін з'явився для лікування аутоімунних захворювань, фекальна трансплантація, то це дозволяє коригувати розвиток патологічного процесу хворих на розсіяний склероз. Ну і на це все можна впливати, звісно, що і дієтичними інтервенціями. Тобто правильне харчування, а яке для нас правильне харчування, напевно, я впевнений, що ви це все знаєте, що це 95% рослинної їжі. Ось. І ось ця дієта зменшує активність будь-якого аутоімунного алергічного захворювання, тому що дозволяє ефективно і правильно функціонувати осі вісі. Дуже непрості тут взаємодії, вони зараз активно вивчаються, як оці клітини мікробні, величезні кількості, виділяючи які саме речовини впливають на які закінчення нервові чи стимулюють які клітини, які далі йдуть в кров і підтримують баланс всередині імунної системи. В цілому тут на мапі розвиток розсіяного склерозу, як і більшості аутоімунних захворювань, залежить від взаємодії зовнішніх факторів, епігенетичних, постгеномних так званих всяких подій змін і генетичної схильності. Тут внизу написано Genome Alleric Variant. Це якраз про генетичну схильність, тому що маса людей живе за таких умов стерильних, певних там північних країнах, цивілізованих країнах, але далеко не у всіх виникає це захворювання. Тому що є СНІП. Є поліморфізми, наша генетична схильність комусь не повезло. У когось така мозаїка складається в генах, що виникнення розсіяного склерозу чи іншого аутоімунного захворювання значно збільшується. Це вже майже було розшифровано у 2007 році, але подальші пошуки варіантів генів, що збільшують розвиток, призвело в 2014 році, тобто за 7 там скільки років до от такої цілої мапи. І на сьогодні дуже важко передбачити за генетичним аналізом розвиток цього
захворювання. 159 варіантів різних генів пов'язані з підвищеним ризиком цього захворювання. 159 – це надто багато, тим більше, якщо враховувати комбінації цих всіх генів. Тому ми просто знаємо, що так, є генетична схильність. Реалізується вона чи ні, залежить від того, на мою думку, чи буде збережений гематоенцефалічний бар'єр. Ось він у всій красі із застосуванням флюоресцентних барвників. Василь Нагібін вам вчора розповідав, наскільки складно і цікаво він влаштований, скільки клітин, крім, власно, ендотеліальних клітин, приймають участь у формуванні бар'єру між всім організмом і нашим мозком. Не можна заходити клітинами імунної системи на територію органу, де відбуваються настільки складні аналітичні процеси. Ще ось тут на молекулярному рівні, якщо ми прийдемо до цього контакту, то тут от такі спеціальні білочки, які формують щільні контакти. І ці контакти в ендотеліальних клітинах судин саме мозку найбільш щільні, одні з найбільш щільних в нашому організмі. Ну, такі щільні, наприклад, як в яєчку. Це теж забар'єрний орган, туди також не можна пхатися поліції із всякими своїми перевірками. Ну і що ми маємо в результаті пошуків, дуже активних пошуків лікування цього захворювання? Маємо дуже невтішний, такий тупенький достатньо, але єдиний FDA підтверджений proved метод лікування розсіяного склерозу. Це антитіла до B-лімфоцитів, до їхнього антигену CD20, бачите, такі гуманізовані анті-CD20, моноклональні антитіла, зменшують от частоту проявів, ви бачите, тут таку блакитну оцю, цей графічик, да? Це на препараті окрезілізумаб. Окрезілюмаб або окревус. Але це, ви ж розумієте, і захворювання тут по графіку видно, тобто воно прогресує все одно, просто значно повільніше прогресує. Це вже добре, це вже, звісно, що крок вперед, але ми не бачимо ще жодної людини, яка одужала від цього захворювання, тому тривають вивчення, нам потрібно зрозуміти краще щось, ніж просто функцію Б-лімфоцитів, які при цьому захворюванні, очевидь, працюють неадекватно. Вони дуже активно презентують антигени, вони не перетворюються у Б-регуляторні супресорні клітини, вони виробляють масу антитіл, саме до мієліну утворюють ектопічні, так звані гермінальні центри, тобто починають розмножуватися там, де їм не можна розмножуватися, навіть на території мозку. Ну і виділяють певні фактори росту, які стимулюють клітини нервової системи. Мабуть, я вже перебрав свій час і з задоволенням перед переглядом фільму відповім на ваші питання. Дякую за увагу. Так, дякую, Віктор Євгенійович. Друзі, у вас є можливість задати питання у чаті або підняти руку, зробити raised hand. І зараз я бачу питання, які вже одразу під час лекції були написані. А, наприклад, а чому розсіяний склероз саме у розвинених країнах поширений? Розвинені країни – це гігієнічні тварини. Це країни, в яких є медицина, є дегельмінтизація, є вотер-клозети, і є хлорована вода, є системи очистки води і таке інше, що значно зменшує наше інфікування гельмінтами та різноманітними іншими бактеріями. Крім того, розвинені країни годують своїх мешканців дуже смачною, рафінованою їжею і звільняють від необхідності їсти рослинну їжу. Якщо ви проаналізуєте свій сьогоднішній раціон, то вам стане очевидно, що у вас точно є перекос в бік оцієї концентрованої, рафінованої їжі цивілізованих
країн. А ця їжа, власне, рослинна їжа, клітковина, потрібна не вам, а вашим бактеріям, вашому кишківнику. Ви їх не годуєте, вони вмирають, їхнє місце займають патогенні представники мікробіому, і не дивуйтеся збільшенню ризику певних захворювань, в тому числі аутоімунного захворювання розсіяного склерозу. Дякую. Тут одразу дві людини у вас цікавляться про фекальну трансплантацію. Ну, це робиться навіть в Києві, в Україні. Є така пропозиція, ви легко це знайдете. Є донори калу. Можливо, нас дивляться саме такі донори калу, але для цього потрібно пройти відповідне дослідження і підтвердити, що ваш кал є еталонним і містить достатню кількість в адекватному співвідношенню правильних мікроорганізмів кишківника людини. Пересаджувати кал можна ректально, тобто в зворотньому напрямку, просто вводити в товстий кишківник певну кількість калу іншої тварини, людини з відповідним генотипом. І або створюють спеціальні капсули, які розчиняються тільки вже в товстому кишківнику, і треба ковтати ці капсули. Ось так воно і відбувається. І це ефективна процедура, це працює, це не забавки, не привід для тролінгу, хіба що для вегетаріанців. От в них з цим проблем немає. Тобто порушень мікробіому у людей, які вживають достатню кількість рослинної їжі, практично немає. Наступне питання. Наскільки виправдано вживати пробіотики на постійній основі? На постійній основі варто вживати рослинну їжу. Якомога більше. 95% в вашому раціоні має бути рослинної їжі, якщо ви сподіваєтеся не реалізувати, ну, одразу, швидко свою спадкову схильність до певних хвороб цивілізації, до аутоімунних захворювань в тому числі. Порахуйте свій раціон. 95% рослинної, саме нерафінованої їжі. Хтось зараз зрадіє і скаже, що етанол, горілка, рослинна їжа. А, і цукор також рослинна їжа. І лапшина теж рослинна їжа. Ні, це не підходить, дорогенькі. Це рафіновані варіанти рослинної їжі, з яких прибрали саме клітковину. Прибрали найбільш смачненьке і потрібно для вашої мікробіоти, для ваших мікробів, вашого кишківника. Дякую. Так, ще питання, друзі. От я бачила питання, вас просять порадити книжки з полишки, ще за вашою спиною. Цього з книжки отам збоку. Це так, книжки моєї мами, вона мистецтвознавець. Певну кількість цих книжок я намагався їй подарувати. Там є і про біологію, там є Річард Докінс, який їй не сподобався. Він здався їй надто натуралістичним. Ну, він такий і мав бути. Але це книжки з історії мистецтва, з музикознавства. Ну і художня література, щось порадити, не знаю, давайте я там Гессе вам пораджу, це дуже цікаво. Чи книжки, які написала моя мама Ірина Чернова. Дякую. Так, от ще питання, а чи можна дізнатися про ранній прояв розсіяного склерозу, наприклад, у дітей чи коли жінка ще вагітна? Можна, але цей аналіз практично нічого не дає. Тобто ймовірність цієї реалізації надзвичайно маленька. Тобто в нас поки що з цим проблеми. Вивчають генетичну схильність, вже намацали ці гени. Я вам показував там 159 варіантів, це результати багатьох досліджень. Але в якій комбінації цих варіантів реалізується спадкова схильність, поки що невідомо. Тобто для цього потрібні надто великі потужності комп'ютерного аналізу, щоб вирахувати ймовірність розвитку саме у певної
людини. Тому орієнтується зараз, ну, переважно, чи були там в роду певні такі захворювання у когось, бабусі, дідуся, ось щось от такого плану, але, як правило, цієї спадкової схильності не знаходять, і це як от сніг на голову падає батькам, коли раптом у прекрасної дівчинки, хлопчика, підлітковому віці з'являється, чи, тобто в ранньому віці, це трагедія цього захворювання, що воно виникає в такому підлітковому, в дитячому підлітковому віці. Ось. І повністю здорова, активна людина, саме про це фільм, який ви, можливо, подивитеся сьогодні, втрачає все в своєму житті. Далі питання, яка симптоматика розсіяного склерозу? Симптоматика дуже різноманітна. Дуже. Тобто вона мозаїчна. Я про це сказав, що це залежить від того, яку частину, які нейрони, в якому відділі центральної чи периферичної нервової системи, вегетативної нервової системи, буде вражати імунна система. Вона може почати з периферії, може почати з центру. Ну, дуже частим симптомом є порушення зору. Оте, що описав Шарко, тобто ністагм, от такі діплопія, подвоєння в очах, втрата цієї концентрації, тобто ураження саме зорового нерву, є достатньо характерним. Або, можливо, воно скоріше просто проявляється більше. Тобто людина на це звертає увагу. Тому що і будь-які функції, знаєте, ну, вам же кожному може щось почутися. Почулося і почулося. А це зовсім, ви не одразу це сприймете як порушення саме мозкової функції. Всім буває, що почувається щось. Здається, що якийсь звук був, а цього звуку насправді не було. Цей звук згенерував ваш ушкоджений мозок, чи мій ушкоджений мозок. А ось зоровими, з прийняттям зорових оцих, це, ну, якби яскравіше проявляється, тому на це достатньо часто скаржаться саме, приходять з цими скаргами. Навіть рухи, певні особливості, там, поведінки, ну, люди по-різному пересуваються. Одні більш гармонійно, більш елегантно, інші так каструбато, різко ходять чи рухаються. І вони не відчувають це як якусь проблему, якусь патологію. Тому тут може не бути. А коли вже захворювання прогресує, то це інвалідність, це надзвичайно важке і трагедійне захворювання. І два останніх питання. Після цього перейдемо вже до дискусії або до перегляду. Отже, одна з них: вважається, що у вегетаріанців гельмінтів не буває. А ще ні, раз. Це одразу ми це відкидаємо. Це одне з одним ніяк не пов'язано, і немає таких наукових даних. Гельмінтоз може виникнути у будь-якої людини. Безумовно, як би вона не харчувалася. Наші предки, мавпи, шимпанзе, бонобо і далі всі гельмінтизовані. Повністю. Вони всі живуть з гельмінтами все життя. Як з ендопаразитами, так і ще й з екзопаразитами. Тому от це одне з досягнень цивілізації. Звісно, нам зовсім не хочеться з востриками чи там з бичими цепнями разом жити, разом спати в одній, в одному ліжку. Ось, але це було якби завжди. Це еволюційний наш бекграунд. І тут раптом людство звільняється в 20-му саме сторіччі від гельмінтів, і імунна система деяких людей з генетичною схильністю, безумовно, це пов'язано, втрачає розум. Вона не розуміє, як це немає гельмінтів. Тобто, вони завжди були. Тут весь час були якісь черви. І я намагалася якось руйнувати. Це не вдається, звісно, імунній системі, але наявність реального ворогу відволікала її якби від проблем власного організму. А тут воно
вона починає от таку аутоагресію. Це все лежить в основі гігієнічної концепції гігієнічної депривації. І останнє питання: чи існують таблетки з бактеріями, які повністю відновлюють мікробіом? Це таблетки, це капсули з калом, донорів калу. Вас таке влаштовує? Так, це медичний препарат, складний і не безкоштовний. Там, де кал перевірених людей заключається в спеціальній капсули, які потрібно ковтати протягом певного часу для того, щоб відновити, побудувати свій власний нормальний мікробіом і зменшити вираженість чи навіть вилікувати певні захворювання. Дякую. А так, друзі, всі інші питання ви маєте можливість задати у чаті в Телеграмі, яка називається «Кінобау» або «Кінодискусія Бау». І нагадую, що... Це популярний юмор, найголовніше – не в якому разі не розжовувати. Але тут, я думаю, розуміють всі. Так, всі капсули не розжовувати, ковтати ціленькими, обов'язково. Так, дякую. Я вибачаюся, Ліза. Добре. І нагадую, що завтра на вас чекає теж о 8 годині лекція Віктора Комаренка «Зниження ризиків або навіщо сучасній людині нейронауки». І я пропоную у чаті вам написати, звідки ви, нам цікаво, з яких ви міст, тому що зазвичай ми проводили лише у Києві тиждень мозку, тож пишіть, нам це цікаво. І до зустрічі у чаті. Дякую, Віктор Євгенійович. Дякую. До побачення. До побачення.